любіть Бога, виростайте з духовною Україною. Неможливо уявити великодню символіку без писанки. Українська писанка вже давно здобула світове визнання. А збереглось писанкарство як одне з найцікавіших видів рукотворного мистецтва лише на заході України. Вийшло воно з творчого генія народу, його найраніших традицій вірувань мислення. Образного, символічного вислову, що збереглося в естетичних формах орнаментів. Писанка – витвір людей. Її символи-орнаменти творить не одиниця, не одне покоління народу. Писанка та її символи – вицвіт тисячоліть традицій, а її мистецькі форми вишліфовані сотнями років і десятками поколінь. Не всі символи нам цілком зрозумілі, не всі відчитані, але ними говорить наша духовна історія. Українська наука ще не все сказала про значення цього найстаршого письма вірувань. Але відомо, що звичай дарувати писанки на Великдень означає побажання щастя. Вона ж бо є символом свята Великодня – Воскресіння Христового, пов'язуючи віруючих українців не лише з Богом, але й з предками, їх обрядами і культурою. Не дивно, що писанка стала візитівкою для українців на нових поселеннях серед чужих народів. З переходом віків, років, етапів, епох вона набирала все більшого значення такого важливого для людини. Бо гуцули залюблені в природу. Вони хочуть передати всьому світу, яка у нас чудова, розмаїта ця краса навесні. Даруючи писанку, ми ділимося людьми своєю величезною любов'ю, теплотою. Свій віддаємо пошанівок. Адже в писанці заложено все. Тим майстром, який її писав, який її малював, бо він кладав всю свою душу, все своє уміння. Травонько ти, травонько зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб гулялось весело дітворі. А ми того сонечка промінці упіймаєм решетом у ріці. Заплетемо в коси їх, мов стрічки. Ой, хороші ж матимем косічки. Чомусь наші свята звелися до того, що люди приходять до храму Божого, посвятили Пасхи і розійшлися кожен по своїх домівках для того, щоб споживати ті страви, які благословилися у храмі Божому. Але на цьому, ніби здається, свята закінчується. Бажано було би, що люди, звичайно, після того, як вже побуду вдома, поснідають, щоб приходили до храму Божого для того, щоб знову і знову прославляти Христа Воскреслого. І якраз таким способом ми це можемо робити через саме практикування, співання наших гаївок. І це є добре, коли це могли би робити батьки, приводити своїх дітей на ці гаївки, тому що в такому дусі наші батьки пропагують одночасно і християнські принципи, так само одночасно пропагують ту культурну спадщину нашого народу. Ой, що то за радість була для молоді, для дітей, для малечі, коли наступали Великодні свята. Після того, як весь люд з церкви повиходив, люди, особливо молоді, починали гаївки. Наступав час, що треба було розговіти яєчка. Всі йшли додому. І вдома, попоївши, попробувавши пасочки, молодь не хотіла сидіти зі старшим поколінням і тільки так і чекала, коли вже вона піде на сільський кут чи на вигін, і починали свої гаївки. Гаївки – це носії жарту, дуже, дуже щемливого жарту, тому що це все зводилося до молодечих сердець, до молодечих поривів. І жартуючи, могли легенько і покипкувати хлопці з дівчат, або навпаки. Гаївки були різні, гаївки були про весну, гаївки були побутові, гаївки були любовні, гаївки передавалися і дуже плекалися. Веснянки, гаївки – це є різновиддя, різнобарв'я таких різних історій, таких різних народних вистав, які вже переходили у чисто такі символічні, які дотепер у нас живуть. От, наприклад, на другий день Великодня – це є понеділок, поливаний понеділок. І що ви думаєте, в поливаний понеділок також були свої звичаї. Хлопці набирали води і бігли там, де найбільше дівчат.
і щоб якось позачіпатися з ними, то й може й вони трошки поливалися. Христос воскрес, брате! Воістину воскрес! А ти води начерпав? А то нашо? Як то нашо? То наполеваний понеділок! Та й кого поливати будем? До гаю, до гаю! Де гаївочок співають!
Від нас течете, а від поливаного понеділка аж ніяк. Ні, ну ти видів. І все їм не догода. І в таке свято велике. Ай, хлопці, ви ніць не знаєте. Наші дівчатки таке втнули. Аж 4. Одному писанки подарували. Певно, його одного поділити не годні. Ого, а то хто такий? Спав би до полудня і після. Хлопці, дивіться, які чічені дівочки. Певно, всі марічки. І всі чорняві. А що, може ви сестрички? Ану, розберімо по одній.